Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Анастасія Чичко і сурдоперекладач Надія Коцовська. Поліцейські встановлюють особу чоловіка, тіло якого декілька разів переїхали автомобілі. Частини тіла знайшли після аварії на трасі Львів-Тернопіль у Зборівському районі. Про це розповів речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, поліцейські з'ясували, що аварія трапилася близько першої ночі у Зборівському районі на дорозі, яка не освітлюється. На цих кадрах з оперативної зйомки поліції ви бачите місце, де сталася дорожньо-транспортна пригода. Як повідомив Сергій Крета, чоловіка на проїжджій частині дороги збив водій вантажівки, водій – громадянин Польщі. Тіло чоловіка викинуло на зустрічну смугу, де його переїхала зустрічна фура. Крім цього, ймовірно, по місцю цієї дорожньо-транспортної пригоди проїхало ще декілька машин, допоки його не виявили люди та повідомили працівників поліції, також медиків. Після скоєння цієї дорожньо-транспортної пригоди він покинув місце ДТП, проїхавши десь 60 кілометрів, повідомив свого роботодавця про те, що, власне, він скоїв цю дорожньо-транспортну пригоду, той порекомендував йому повернутися на місце ДТП, оскільки в нашій країні діє такий закон, що з місця ДТП з'їжджати не можна. Водій повернувся на місце аварії, зараз дає свідчення працівникам поліції. Встановити особу загиблого за зовнішніми ознаками неможливо, каже Сергій Крета, оскільки тіло пошматоване. Зараз над цим працює судмедексперт. Поруч із загиблим лежала куртка з документами, кому вона належить, встановить слідство. Правоохоронці з'ясовують, які ще автомобілі проїжджали повз місця аварії, вирішують питання про внесення аварії до єдиного реєстру досудових розслідувань. За другою частиною 286 статті Кримінального кодексу України – це порушення правил дорожнього руху, що спричинило смерть. Водія можуть ув'язнити від 3 до 8 років і забрати у нього водійське посвідчення на 3 роки, розповів Сергій Крета. За його словами, у червні на дорогах Тернопільщини трапилося 206 дорожньо-транспортних пригод. З них 38 аварій, в яких 9 людей загинули та 43 травмувалися. 34 ДТП сталися через водіїв, які сіли за кермо на підпитку. У цих аваріях одна людина загинула, четверо травмувалися. У 16 жителів області лабораторно підтвердили коронавірус за добу. Це на 13 випадків менше, ніж учора, повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, захворіли 6 людей в Тернополі та 10 у Бережанах. 8 із цих випадків пов'язані зі спалахом коронавірусу на Бережанському цегельному заводі, каже Володимир Паничев. Це члени сімей працівників цього заводу. Таким чином загальне число постраждалих, пов'язаних із вогнищем на одному з підприємств, складає 18. Із них 10 чоловік – це працівники власного заводу, 8 чоловік – це люди контактні по сім'ях. Нагадаю, вчора цегельний завод частково призупинив роботу через те, що у 10 працівників підтвердили коронавірус. 130 працівникам зробили лабораторні тести на COVID-19. Зараз чекають результатів, розповів голова Бережанської райдержадміністрації Олег Захарків. За його словами, загалом у Бережанах на сьогодні 24 хворих на коронавірус. Усього в Бережанському районі зафіксували 31 випадок. 7 людей вже одужали і 1 людина померла через ускладнення. На Тернопільщині від коронавірусу за добу одужали 17 людей, каже Володимир Паничев. За його словами, методом полімеразно-ланцюгової реакції протестували 155 людей. Це дослідження допомагає виявити хворобу у перші дні інфікування. Загалом, каже Володимир Паничев, спочатку спостереження цим методом в області обстежили 28 287 осіб. Методом імуноферментного аналізу, який дає змогу визначити, чи має людина імунітет до COVID-19, за добу протестували 13 осіб, однієї особи виявили антитіла класу G. Це означає, що ця людина уже перехворіла коронавірусом і має імунітет. Всього методом імуноферментного аналізу протестували за період спостереження 1612 осіб. У 18 виявили гострий перебіг захворювання, а в 39 – імунітет до коронавірусу. Загалом, з початку пандемії в області зареєстрували 2276 випадків COVID-19. З них 1432 особи вже одужали, померли через ускладнення 34 людини, каже Володимир Паничев. Семеро художниці з Львівщини пишуть ікони у Збарицькому замку. Це мистецький іконописний пленер, повідомила учена секретарка Національного заповідника замка Тернопілля Надія Макарчук. За тиждень кожна з художниць має написати одну ікону. Як це відбувається, дивіться.
На подвір'ї Збаражського замку випускниці іконописної школи «Радруш» Львівського католицького університету малюють ікони. Щодня вони починають роботу об 11-й годині і завершують о 20-й. Художниці працюють поетапно, малюють за середньовічною технікою, каже Ольга Бойко-Гринчук. За її словами, за приклад беруть роботи творців західноукраїнського іконопису 14-16 століть. Жінка пише ікону Архангела Гавриїла. Це є Архангел Гавриїл, який є з чину моління, яка знаходилася в церкві, це церква Святої Параскеви, яка знаходилася в селі Дельова, теперішня Лемківщина. Ми дотримуємося певних канонів. Це наша техніка, це техніка наслідування. Ми перше дістаємо копію, цю копію переносимо певною технікою, графітом, переносимо рисункові лінії на дошку, тоді їх закріплюємо, звіряємося, і отак мазок за мазком. Звичайно, що є авторські ікони, але ми працюємо в техніці наслідування, ми собі не дозволяємо будь-яких відхилень. Малюють ікони на висушених липових дошках, загрунтованих желатином із кролячого жиру. Для того, щоб підготувати дошку до написання ікони, потрібно 7 днів, розповідає Ольга Хмілевська. На дошці в нас є такі шпуги, вони забезпечують довготриваліше життя для дошки. Ми готуємо спеціальний мінздоровий клей, тоді клеїться паволока, це тканина. Це слугує таким теж скріпленням для дошки. Отже, кожен наш етап потребує дуже багато часу і дуже багато витримки. Тетяні Попружній 63 роки. Вона пише ікону «Ісус в славі». Із 2015 року жінка написала понад 30 образів. Це все дотримується традиції українського давнього малярства, візантійське малярство, тобто техніка жовткова темпера. На базі жовтку от перетерті мінерали, камінчики, малахіти, азурит. Оце мене найбільше, між іншим, захоплює. Жінки малюють фарбами із натуральних пігментів. Ірина Копровська перетирає камінь, щоб зробити фарбу для написання ікони Архангела Михаїла. Це перетираю азурит, мінеральний камінь, пігмент. Коли його перетираєш, він стає дрібніший дисперсій, він стає світліший. І, відповідно, найпростіше є працювати і моделювати. А так, що ми перетираємо малахіт, кіновар, аурі-пігмент, реальгар, лазурит, гірський кришталь, кварц. Цими фарбами ми малюємо ікони. Після пленеру його учасниці залишать 7 ікон для виставки в Збаразькому замку, каже учена секретарка Національного заповідника замки Тернопілля Надія Макарчук. Вона розповідає, для чого організували пленер. Цей пленер ми організували для поповнення фондів нашого заповідника і для духовного виховання молоді. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. На цьому тема не все. Більше дивіться у наступному підсумковому випуску новин о 19-й годині. Дочекайтеся.